Триває 11-та літня універсіада України серед вищих навчальних закладів 3-го та 4-го рівня акредитації. Черкаси стали місцем проведення змагань із боротьби на поясах «Алиш». Вони виникли на початку 2000-х років у Киргизстані. Цей вид спорту вдруге включений до програми універсіади. У змаганнях з боротьби на поясах взяли участь 107 спортсменів із 16 регіонів нашої держави. Учасники змагалися вільним стилем серед чоловіків та жінок і класичним серед чоловіків. Я рада привітати на нашій черкаській землі. Мені дуже приємно, що в цьому році тоді чітко працювали, включили концерти боротьби та боротьба на поясах. І мені так приємно приймати відвід у нас в городі. Ця універсіада є одним із етапів відбору на Всемирну універсіаду в Казані 6-11 июля цього року. А також вторим етапом буде служити наш чемпіонат України 16 апреля в місті Києві. За підсумками змагань у загальному заліку перше місце посіла збірна Києва. На другому місці команда Хмельницької області. На третьому – представники Львівщини. Що стосується індивідуальної першості, то учасники змагалися у 8 вагових категоріях серед жінок та 13 серед чоловіків. Господарі змагань здобули 3 бронзові нагороди. Вони в активі студенток ЧНУ імені Богдана Хмельницького – Марії Шелест та Анастасії Сапсай. Марія посіла третє місце у ваговій категорії до 70 кілограмів. Анастасія здобула 2 бронзи – у вазі до 78 кілограмів та в абсолютній ваговій категорії. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.